які прогнози, як буде далі діяти влада? От що вони будуть робити? Зараз сказали про Дем-інспектування, передумали. Тобто пробують десь, от, чи зайде, чи ні. Що далі? Ну, важко сказати, що буде далі. Єдине, що можна чітко сказати, що якщо ми в цій студії проговорюємо спецоперацію, проговорюємо, хто причетний до провалу цієї спецоперації, слухаємо, як екс-очільник Офісу Президента, який вже 7 місяців не працює, заявляє, що йому відомо, хто кому дзвонив, то ми просто повинні усвідомити весь трагізм і всю важкість ситуації, коли купа людей, не дотримуючись державної таємниці, які є абсолютними дилетантами в тих всіх справах, замішані до цього всього. І український народ, ми в цій студії коментуємо ці речі, про які чисто теоретично ми навіть мали би і не знати. Це по-перше. Що стосується цієї всієї ситуації по інспектуванню і по всьому іншому, ну, знаєте, то як в тому анекдоті, коли купали-купали, докупалися до дна, а потім звітом постукали. Оце те, що відбулося вчора, коли заявили, що будуть інспектувати. Ну, знову ж таки, всі військові, які зараз стоять на передовій, які з 14-го року чітко не за одного президента, не за іншого президента, не за ту чи іншу владу, а боронять суверенітет і незалежність країни. Присягу кожен військовослужбовець дає на вірність українському народу, не чинній будь-якій владі. І тут ключове, власне, те, що сказав ще один дуже важливий момент, що сказав перед тим колега, коли сказав, що от будь-які дії, які зараз відбуваються, влада завжди робить і спостерігає, і слідкує за своїми рейтингами, і слідкує за те, як зреагує виборець. В тому весь трагізм ситуації, що ця влада, попередня влада, попередня влада, і всі влади до цього, всі речі, які робили, робили тільки для того, щоб сподобатися своїм виборцям. Вони не думали, в першу чергу, про те, як діяти, захищаючи українські національні інтереси. В першу чергу, завжди всі думали про електорат, про вибори, про те, як сподобатись і що робити заради цього. Така ситуація, вона ні до чого доброго не приведе. Як зберігання цього електорату і цього виборця, тому що рано чи пізно всі зрозуміють, що це є фейк. Так само і, на жаль, обороноздатність країни, наша, скажімо, безпекова діяльність, так само буде під великою загрозою.